Селям алейкум, мир вам. І цей мир буде результатом перемоги, яка складається із мільйонів малих зусиль. Чи таких зусиль, які видаються малими, а від людини, яка робить ці зусилля, вони потребують відваги, рішучості і, зрештою, якогось плану. Сьогодні у нас у студії з нами 18-річний Артем, який восени вирвався з окупованого Криму на вільну територію України, щоб розпочати тут нове життя. Артеме, це рішення, це було щось таке миттєве, переповнило і ви вирішили їхати? Чи готувалися до цього? Ні, насправді я дуже довго готувався, як мінімум це був рік з січня 25-го року. Як вдалося залишатися українцем в окупованому Криму, де, як ми знаємо, наскільки ми знаємо, суцільна пропаганда, промивка мізків і всяке таке? Насправді до 22-го року я не вважав себе не українцем, не росіянином. Я не знав, що це таке, я не інтересувався політикою, але після повномасштабного вторгнення мене дуже зацікавила ця тема, і я почав шукати інформацію про це все. І я зрозумів, хто я, чого я хочу і які інтереси я повинен відстоювати. Мене перед тим, як ми почали запис, і коли ми трошки говорили, мене вразило, наскільки природньо ви українською розмовляєте. Це вже набути в Києві чи ще в Криму? Насправді, до Києва я ніколи не розмовляв українською мовою і навіть не вчив її. Я вважаю, що я вивчив українську, коли я дивився мультики та телебачення у дитинстві. Який улюблений мультик? Сімпсони. Сімпсони? Сімпсони, так. Дуже цікаво. Ну, я коли зростав, коли був у вашому і молодшому віці, в Сімпсонів ми не бачили, були у нас, як козаки куліш варили, як козаки у футбол грали. Ви таке бачили? Ні, таке не бачив. Не бачив. Ну, раджу подивитися. Воно, звісно, може вже за технікою видатися не таким, як нинішнім юнакам подобається, але як історичний факт, воно дуже цікаво. Ви навчалися у школі в окупованому Криму. Що вам там говорили про Україну, про Крим, про Революцію Гідності, зрештою про війну російсько-українську? Я застав перший клас при Україні, потім вже окупувала Росія Крим. Опять же, до 22-го року не було такої політичної пропаганди, як після 22-го року. І я чітко пам'ятаю, що після початку війни повномасштабної були предмети нові, такі як розмови о важливому. Кожен понеділок нас змушували збиратися зранку в школі, піднімати прапор Росії та співати гімн. Тобто така пропаганда Росії почалася. Про країну нам почали говорити з 23-го року вже, ну так поступово, що такий інтересний факт. До 22-го року казали, що Крим передали Україні в СССР, потім там референдум. Після 22-го року кажуть, що це було нелегітимне, це все фейки, і от ніхто нікому не передавав все. Тобто стирають історію Криму як української землі. Артема, хоча мені, як той казав, війнула в скроні сивина, я ще досить добре пам'ятаю свої шкільні роки і пам'ятаю, наскільки важливо для того, щоб бути в класі, в школі своїм, щоб ділитися із друзями, із однокласниками, наскільки ви могли висловлювати те, що відчуваєте у розмовах із своїми однолітками? Я не спілкувався з темою, тому що це було небезпечно для мене. Але я пам'ятаю, як коли почалася війна, один мій однокласник, дуже сміливий, приніс в школу прапор України та чітко сказав про свою позицію. Його потім забрали до завуча, поспілкувалися з ним, прапор забрали. Але він після цього розмовляв тільки українською мовою. І я це запам'ятав, досить пам'ятаю. Я недавно з ним спілкувався та предлагав вихід в Україну. Зараз іде процес про це. Артеме, ви в Києві, нове життя, нове місто, нова обстановка. І маю сказати, що Київ не вперше зустрічає переселенців. У нас була хвиля 2014 року із Донецької, Луганської областей, з Криму. У нас була хвиля 22 року. Ну і зараз, коли змінюється обстановка на фронті,
то час від часу відчувається, що нові люди приїхали. Їм не завжди тут добре ведеться. Є певна настороженість, з якою вони зустрічаються. Відомі факти, коли людям, наприклад, відмовляли у здачі житла лише тому, що вони приїхали із тимчасово окупованих областей. Наскільки вам було легко чи важко вживатися в київську атмосферу от у цьому плані? Яке ставлення до вас було? І є, до речі. На дивлення, це не було для мене проблемою. Всі люди, з якими я якось комунікував, вони дуже по-доброму відносяться, вони все розуміють, і в ТЦК, і там у ЦНАПі, і люди, які там продають щось, там, магазини, житло, і це все. Тобто люди все розуміють, і я ніколи не звучав в свій адрес щось таке, неприязнь якусь. Такого я не бачив. У Києві не 1 тисяча переселенців з Криму, з різних куточків Криму, і вони організовані в різні, буває і земляцтво, але найбільша громада, яка впадає в око, це громада кримських татар. Ви якимось чином з ними спілкуєтесь чи живете окремо від них? Ні, я живу окремо, я не бачив кримських татар не в Криму, не в Києві. А чому так? Це ж корінне населення, корінний народ України. І в Криму, гаразд, скільки, до 17%, ні, зараз, напевно, менше, населення становлять кримські татари. Що вам взагалі розповідали про кримських татар у Криму? Відповідь дуже проста. Це репресії та загрози. Більшість кримських татар, вони проукраїнські, тому що вони дуже вірні своїй батьківщині. Але в Криму зараз це дуже небезпечно, і вони, як не ховаються, вони мовчать, і навіть так їх дуже часто пресують. І дуже багато людей виїхало з 2014 року, потім з 2022 року, плюс дуже много росіян завезли в Крим, і от вони отак потерялись, затісались. Оці завезені росіяни, наскільки вони за поведінкою, за психологією відрізняються від місцевого населення? Адже в Криму і росіяни, які там десятками років жили, чимало. Наскільки вони між собою легко вступають в контакт, наскільки тримаються нарізно? Росіяни, які заїхали після 2014 року, вони як колонізатори. Вони відносяться до кримчан, які зберігають гідність, як до другого сорту. Тобто, ви просто всі тупі хохли, це цитата. А от зараз буде нове покоління людей, от вони вже будуть умні. Тобто, мають на увазі росіян, нових, яких воспитають вже повністю на російському Криму. Ось. І це, на самом деле, дуже важко так осознавати, що коли буде деокупація і коли буде країна працювати над цим питанням, буде важко. Тобто, боротися з російською такою пропагандою, промивкою мозку. От, Артеме, ведучи мову про нове покоління, ви зараз цитували тих, хто приїхав. Наскільки ви відчуваєте, що ваше покоління змирилося або сприйняло окупацію? Адже за великим рахунком вони, і ви, напевне, не дуже то й пам'ятаєте ті часи, коли ще окупації не було. Звісно, я пам'ятаю не дуже багато, але я можу сказати, що от ми, останнє покоління на даний момент, яке пам'ятає український Крим, яке може зрівнювати хоч якось, яке слухало від батьків чи від знайомих про український Крим. Наступне покоління вже такого не буде мати. Не буде розмов про український Крим. І що робити з цими людьми, коли українська влада повернеться? Коли повернеться, нічого. Зараз треба робити щось. Зараз Україні треба боротися з російською пропагандою, тобто контрпропаганда. Треба повишати інформаційну таку грамотність. Ось це все. Тобто, коли я жив в Криму, я мог почути тільки Радіо Свобода та все. А чому так? Україна повинна працювати над цим, щоб я знав не тільки Радіо Свобода, а Суспільне, Громадське радіо і інші організації. Там не чують Україну. І це дуже... Так, на жаль, ми це знаємо, ми докладаємо зусиль. Наприклад, Громадське радіо вже давно Роскомнадзором внесено до списку небажаних і блокованих, і ми не можемо напряму, скажімо, мовити в інтернеті на території окупованих земель, на території власної Російської Федерації, але на нашому
сайті, і, до речі, Crimea Vox, є певні способи для того, щоб з допомогою IPN, так званих і так далі, все ж таки мати доступ. На вашу думку, які матеріали потрібні? От ви кажете, контрпропаганда. Я, як людина, котра свого часу працювала в радянській пропаганді і через це ненавиджу пропаганду взагалі, думаю, що контрпропаганда не завжди є ефективною, адже вона так розвінчує вигадки, але не пропонує позитивної інформації. Що, на вашу думку, потрібно зараз і молодим кримцям, і старшим? Головне, що потрібно, це розповідати, що кримчан та інших людей з других окупованих територій чекає в Україні. Тому що коли я був в Криму і я хотів уїхати, я от дивлюся російську пропаганду, я бачу, там от там вас уб'ють, там от ненавидять. Я питаюся знайти щось від України, я не можу знайти. Я не знаю, що мене будуть тут чекати. Жодного кейса, як от мій, немає у медіапространстві. І от це треба поширювати, щоб кримчані знали, що їх тут буде чекати. Ну, можливо, це пояснюється і тим, що у людей, які видістаються з окупованої території, часто на окупованій території залишаються родичі, знайомі, друзі, і тут міркування безпеки становлять грають певну роль. Це, звісно, є, але можна знімати без обличчя, можна знімати просто вулиці України, що здесь немає нацистів та ЦК, яких всіх мужчин та жінок пакують. Ну, тобто, боротися з фейками, як Росія розказує про Україну. Артеме, наскільки у вашому рішенні потужну роль відіграло те, що вас могли зрештою призвати до російської армії і кинути воювати проти України? Дуже велика. Я планував виїхати ще до цього, до вересня, але в вересні мені прийшла повістка до... срочна служба на українському строкова. Термін строкова служба. Строкова служба, да. Тобто мене вже хотіли забрати до російської армії. Я втік буквально за декілька днів до запрету на виїзд. Оце була така точка неповернення для вас, так? Так. Але ви казали, що рік приблизно готувалися до цього. Якщо можна, не розголошуєте якихось технологій підготовки. Що було головне? Психологічний стан чи зібрати щось в дорогу? Психологічно це вже друге. Перше, це знайти шлях, як повернутися в Україну. Тому що немає якогось там сайту чи інструкції, як повернутися в Україну з окупації. Нема. Я пишу в консульство, мене шлють юридичною мовою. Я дзвоню в посольство, там якийсь троль бере трубку, за Любову мене обзивають. Це дійсно правда була в білоруському посольстві. Я питаюся знайти якась інформація в інтернеті, немає такої інформації. Тобто я не знав, як виїхати. Не було когось, хто б мені підказав. От і зараз я працюю над цим. У грудні ви отримали український паспорт. Наскільки важко людині, яка видісталася з окупації, отримати український паспорт? І коли ви його отримали, що ви відчували? Яке практичне значення для вас українського паспорта і яке символічне? Перше, легко чи важко. Для мене це було не важко, тому що мені повезло, я народився в Запоріжжі і я був в реєстрах. Але я знаю, що кримчані, які народились в Криму, у деяких бувають проблеми з отриманням білого паспорту, це свідоцтво на повернення в Україну, та проблеми з отриманням громадянства, тому що немає свідків, а вони повинні бути. Тобто це дуже важка процедура, яку треба облегчати. Далі ви запитали про що? Практичне значення українського значення, що відчував. Я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю цей час, хвилини, коли я отримав паспорт, мені так сказали пафосно, як в кіно. Щось типу, вітаю вас, громадянах України, дуже був рад. Я не вірив, що це дійсно з мною відбувається. Я рік як мріяв про це, і нарешті ось ID-картка з моєю фотографією. Практичне примінення дуже легко – це жити. Жити як дійсно громадянина, як чоловіка, не як якийсь раб чи другий сорт. Це громадянство, яке визнає весь цивілізований світ, це громадянство, яке я можу використовувати і не мати якісь там угризені совісті. Тобто, нарешті я став повноцінним громадянином України і людиною.
Артеме, от ви кажете, раб, другий сорт, і ви це відчуваєте, і я відчуваю, як ви це відчуваєте, але мільйони людей в Криму, вони не відчувають цього, чи просто до пори до часу не показують і не діють? Я думаю, що деяка часть відчувають, це ті люди, яких ще можна спасти, а остальні люди не відчувають, тому що вони, таке слово, як терпіли, кріпосні, от чесно, їм як скажуть, так воно і буде по їх думці. Тобто ви живете у самій гарній країні, скажете, так і є, усюди враги, так і є, от вони слухають і вірять у все. Але я скажу так, навіть громадян Росії там в Москві, він не більш, ніж кріпосний. Тобто росіянин равно раб, на жаль. Якщо залишилися люди в Криму, з якими ви спілкуєтесь, там через соціальні мережі чи в інший спосіб, то яка реакція у них була на ваш вчинок? Ви в основному отримали підтримку чи засудження, чи хтось написав «все, я не хочу з тобою говорити», і чим таке могло бути продиктовано? На дивання, по-перше, всі були в шоці, тому що це було одночасно, я так сказав, все є в Україні. Ось. А по-друге, також на дивання, 90% мене підтримували. Навіть ті, хто за війну, за Путіна та інші, вони також мене підтримували. Вони сказали, ми розуміємо, що ти виїхав, бажаємо тобі там удачі. Мене це дуже вдивувало. Звісно, були люди, які відмовились від мене, але це було лише скільки? 3 людини. 2 родича та 1 дуже-дуже далекий знайомий. Всі інші підтримали і побажали удачі. Артеме, я пам'ятаю 2014 рік. Востаннє я був в Криму тоді 5 березня. Я був у Перевальному, я був у Сімферополі, в Алушті був, бачив цих так званих зелених чоловічків, підходив до них, намагався взяти інтерв'ю, суцільна мовчанка і так далі. А ви спостерігали вже за тим, як Крим дедалі більше перетворювався на непотопляємий російський авіаносець, сказати б так, на Чорному морі, перетворювався на військову колонію. Наскільки це зараз відчувається в Криму, військова присутність, і яке це має значення для психологічного стану людей? Миряться вони чи не миряться з окупацією? По факту зараз Крим – це одна більша військова база. Ніяк наче бути не можуть, на жаль. Тобто, навіть я гуляю, там десь трек є на Казачій бухті, проходить 2 місяці, я знову приходжу, там вже військова база. Також Балаклава, Фіолент, пляж і та інше. Тобто це ти бачиш, це ти відчуваєш, та навіть отримуєш дискомфорт з цього. Навіть я пам'ятаю, гуляв по лісу, по Большой Севастопольській тропі, і наткнувся на військову базу. Зайшов з тилу, бачив все там, ПВОшки, все таке, мене випроводили. Тобто, на жаль, це дуже мешає, та це видно. І люди, вони не засуджуються на вдивання, тобто немає протестів, тому що люди розуміють, що це не має сенсу. До речі, Україні теж закидають те, що під час війни у нас обмежені громадянські права, немає протестів і так далі, і так далі. Що ви бачите на власні очі у Києві? До речі, чимало людей вважають, що в Києві, так, війна відчувається, але не відчувається, що люди перейняті війною. Яке ваше враження? За мою позицію, мене деякі українці кличуть агентом ГУР, та ще там продався Зеленському. Я вважаю, що Україна – це дуже свободна країна. Навіть не вважаю на те, що, не дивлячись на те, що зараз війна, зараз, звісно, є обмеження якісь, там, комчас на деякі такі цензурні моменти, але я порівнюю з Росією, порівнюю з Кримом, і це дуже велика різниця. Наприклад, кожну неділю, кожну суботу, тобто кожен тиждень я можу бачити протести в підтримку полонених військових Азову.
Люди хочуть їх повернення, люди сопереживають, і влада нічого не роблять. Ну, тобто, є поліція, але немає якихось таких столкновень, немає розгону, немає репресій цих людей. Люди, які проїжджають мимо, підтримують їх. Попробуй, як говориться, в Росії вийти з пустим листочком. Ну, тебе пов'яжуть просто. І в этом от вся різниця. Фразу «влада нічого не робить» можна трактувати принаймні в два способи. Та? Влада нічого не робить, щоб розігнати ці протести, і влада нічого не робить, щоб задовольнити вимоги. Ну, по суті, так теж є. Так і є. Ну, як мінімум, вона хоча б не наказує людей за їх думку. А проти чого ви б хотіли протестувати із того, що є зараз в Україні, в Києві? Ну, для мене дуже важливе питання повернення людей з окупації та реінтеграції людей та інформаційне як поширення цієї проблеми, тому що МЗС, представництво президента при РК нічого не роблять, волонтерські організації тільки допомагають. Государство ніяк не допомагає людям реінтегруватися, і це дійсно проблема. Тобто гроші виділяють на це все, вони там якісь пости пишуть, а людям не допомагають. І люди самі повинні виїжджати. Мені допомогли волонтери з Білорусі. Якщо б не вони, я б зараз був в армії російської. А скільки таких людей, як я, які не змогли виїхати. А зараз круглогодичний призив в Криму. І українська влада нічого не робить. Вона просто з видимістю активності. І це проблема. До речі, про те, що роблять і не роблять волонтери, я от знайомий із організаціями, які надають змогу нашим людям, дітям, юнакам, юнкам у Криму і на інших окупованих територіях навчатися за українською шкільною програмою. Угу. Ви знали про це? У вас була якась Знав, це дуже жахливий опит. Я заходжу на сайт Криму, Україна, Донбас, Україна, є номера телефонів. Подзвонити я не можу. Пишу в Телеграмі, мене ігнорують. Пишу на почту, мене ігнорують. І там є кнопки, типу, поступити навчання, інформація, кнопка для кримчан не працює. Тобто всі кнопки працюють, кнопка для кримчан просто сіра, вона не працює. І я коли це все отак переживав, я шукав інформацію, питався знайти хоч якийсь такий шлях, любий, я відчував себе кинутим. Тому що я питався достучатися, а відповіді не бачив. Я повинен з Криму дзвонити на українські номера, тільки так. І вони, навіть я в Києві зараз, я хочу поступити на навчання, екстерном, здати екзамени. Вони не беруть трубки. Бюджет выделили, бабки распилили, трубки не берут. Это жесть, это ужас. І чому це не рішається вже скільки? 12 років майже. Де результат? Де допомога від держави? Коли ви опинилися в Києві, до кого ви з цією проблемою звернулися? З проблемою, що нічого не роблять держава? Ну так. А до кого я можу звернутися? У мене немає зв'язків. Я зараз все, що можу робити, це поширювати цю інформацію в медіаресурсах. І я це роблю на своїх каналах, на медіа. І люди мене підтримують. Свої канали де? Телеграм, Трец, Інстаграм, Ютуб. Ось, і я бачу, що для людей це також важливо, що у людей це відкликається, і що це проблема дійсно існує, що вона не тільки в моїй голові. І тому я вважаю, що є шанс на ісправлення. З'явилися улюблені місця в Києві? Якщо так, то які? Дуже банально, але це Майдан. Дуже такий вайб від Севастополя, пам'ятника з топливним кораблям, Хрещатик, Батьківщина Мати, і Стекляний мост. Банально, але я дуже кохаю ці міста і люблю ходити по ним. В інших містах побували? В Запоріжжі, до речі. Я розумію, там зараз дуже небезпечно, але все ж таки ви там народилися. Я хотів поїхати туди, але от ніяк руки не доходять. І ноги. І ноги, так. Да. А ви знаєте, що в Київському парку Шевченка є фонтан у формі Чорного моря і Криму? Ні, не бачив. От, значить, підіть туди, там, де дитячий майданчик, буквально за 5 метрів від нього, і там такий хлопець стоїть і якусь величезну рибу в підсак саджає. Не знав. До речі, рибалили у Криму? Да, один раз. Я нічого не поймав, це була ніч, я потратив там щось 5 годин, і пішов домой голодний, мокрий, але довольний. Згадали про те, що хочете навчатися, а спеціальність обрали? Звісно, я хочу працювати в медіа або політики. У мене є така от маленька мрія стати президентом України. От, я вважаю, що якщо я стану президентом, це буде сфера держави.
Ну, тут точно вам хтось скаже, ага, з Зеленського наслухався, котрий казав, у нас кожен, чи як там, ми всі президенти. Ну, не чув про це. А що зараз в найближчих планах і що різко відрізняється від того, що могло би бути з вами у Криму? А що таке саме? Які плани? Ну, по-перше, плани це, звісно, навчатися, працювати, розвивати медіа. Для мене ще головне питання це рішати проблеми з реінтеграцією. І я над цим працюю. Далі це ви запитали про різницю життя. Про різницю і про подібність теж. Подібність. Добре. Надо подумати зараз. Про різницю це люди, по-перше, люди інші взагалі, от на корню. Більш добрі, більш такі от єдині, умні, красиві дівчини в Києві і в Україні в цілому. От. А далі це їжа дуже смачна, економіка дуже гарна, тому що от в Криму, дай Бог мінус не мити, в Україні, ну, по крайній мірі, в Києві, можна відкладати половину зарплати легко і жити на це, і навіть подорожувати. Тобто рівень життя, ну, кратно більше, ніж в Росії в цілому. Я був много де в Росії, і є з чим порівнювати. Ну, Україна... Ви були, власне, на території Росії? Так, я не скриваю, це Москва, Пітер, Сочі, Краснодар. Тобто багато де я люблю подорожувати. І от до переїзду я вважав, що Україна – це бідна країна, але коли я сюди приїхав, я такий, воу, чому я це не знав? І навіть про це, от, чому країна не поширює цю інформацію? Дійсно, Україна – це дуже гарна країна. І останнє – це як відношення до людей. До них не відносяться як до скота. Тобто в Росії тотальний контроль, от прям от такий. На вокзалі кожна проверка, сім-карта тільки по паспорту, Wi-Fi тільки по документам. От все відчувається. Контроль. Ти як от собі не принадлежиш. Навіть в закордонному паспорті там графа про дітей, про адресу. Навіщо це в закордоннику? В закордоннику на саніції в російському там твої обов'язки. В українському там совети по тому, як подорожувати краще. Ось. Про схожість. А в Україні цього нема. Ось, тобто в Україні сім-карти без паспорту, на вокзалах я не бачив контролю. Тобто дишиться легше. Ну, на вокзалах зараз є, у нас треба рамку проходити, коли... Не на всіх. Не на в Ковілю нема такого. Все ж таки бував в інших містах. Ну, я коли приїхав в Україну, аж заперше в Ковілі був. Угу. Ось, дуже хочу во Львів. Угу. Так, А у нас зараз є така програма, анонсована урядом, безкоштовні квитки в різні міста. Щоправда, вони здебільшого туди, на схід і на південь. А за що безкоштовні квитки? Почитаємо там. Дуже цікаво. Просто Треба скористатися цим правом як громадянина України. Ну, я от якраз сьогодні за півгодини до нашої зустрічі читав, що починається новий етап, там нові напрямки і так далі. Дуже цікаво, треба почитати. Так, про що схоже. Схоже. Архітектура. От в Росії друга архітектура, дуже не очень, кстати, мені сподобалося. Тільки Москва більш-менш, остальне це болото. А в Києві дуже гарна архітектура, прям вайб такий Севастополь, Європа, от більш таке. Що ще? На самом деле, всі казали мені, що от Україна, Росія похожа, але насправді ні, це не так. У всьому є різниця, і це прям легко побачити. Тобто Україна або краще, ніж Росія у кожному питанні, або інша, ніж Росія. І це дійсно чудово. Артеме, одна із тез російської пропаганди – це про суцільну українізацію в Україні. Наскільки ви це відчуваєте на собі? Скажімо, десь говорили російською, а на вас накричали, відмовились обслуговувати і так далі. При цьому я скажу, що такі випадки теж бувають. Але мене цікавить, от як у вас. Коли я був в Криму, мені казали, там ненавидять рускомовних, там тебе і зоб'ють за російську мову, там навіть кримчани і все інше. Я у своєму житті
дуже багато спілкуюся російською, тому що це це моя нативна мова, і мені це зручніше, я не хочу каверкати українську мову попусту. Ось, і я ні разу не зустрічав якесь засудження за російську мову, навіть від тих, хто принципово спілкується тільки українською, тому що вони, як мінімум, розуміють, звідки я і чому для мене треба час, чому для мене зараз важко спілкуватися українською без помилок і взагалі українською. Тобто я ні разу не зустрічав засудження. Я слухав, що у Львові є така проблема, тобто на сході. На Заході. На Заході. Путаюсь. На Заході така проблема, але, тобто це від людей сходить. Я не бачу в цьому щось такого. Тобто... Артем, я вам скажу, як людина, яка принаймні там 3-4 рази на рік буває у Львові в ці роки, що там тепер, можна це назвати проблемою, теж інша проблема. Там зросла кількість російської мови, бо багато людей туди переїхали зі Сходу і з Півдня, і деякі львів'яни, знов-таки, там серед моїх знайомих є такі, які ставляться з розумінням, а є такі, яких аж тіпає від того, що вони чують російську. Але вони звертають на це увагу і ті, і інші. Не всі, хто переїхав до Львова або до інших західних наших областей, переходять на українську. Я думаю, що це питання у нас з вами ще буде змога і обговорити, і подумати про це. Мені просто цікаво було і важливо було дізнатися, як ви себе відчуваєте у Києві при цьому. За чим ви найбільше тужите, коли тут? Ви маєте на увазі по Криму і іншому? Так. Тужу. Я думаю, що по друзям, по місту. Це моя батьківщина, Севастополь. Навіть не вважаю на те, що, не дивлячись на те, що я народився в Запоріжжі, я вважаю, що... Якщо ви вже поправляєте себе самі, то незважаючи. Незважаючи, так, добре. Не дивлячись, це коли я на вас не дивлюсь. А незважаючи, це коли ми щось не беремо до уваги. Це був такий випадок. Я не знав різниці між негідний і непридатний. І я хотів сказати, що я непридатний до російської армії, я сказав, що я негідний до російської армії. Потім мене виправили і розповіли значення. Так ось, по друзям, по місту, це моя батьківщина, тобто по горам, по природі, там така природа, неймовірна, гори, ліса, море, тобто це все. Але зараз повернутися я не хочу. І якщо б я потрапив у Крим знову, я би зробив те ж саме. От знову, згадуючи 2014 рік, я пригадую, є така міжнародна конференція, називається Ялтинська європейська стратегія, і вона відбувалася традиційно в Ялті. З 2014 року вона відбувається в Києві. Я пам'ятаю, як на першу цю Ялтинську європейську стратегію в Києві сходилися, і всі були, принаймні, хтось щиро, а хтось робив вигляд, але зрозуміло для чого, кажучи, що наступного року ми зустрінемося вже в Ялті. Потім, ви, напевне, пам'ятаєте, хоча ви ще там були, могли цього і не знати, в 22-му році, після успішного наступу на Херсонщині, на Харківщині, було таке гасло, що наступного року Крим, і, наприклад, гурт без обмежень вже анонсував концерти на стадіоні в Сімферополі. Не сталося. Наскільки в Криму люди очікують, а хтось навпаки не очікує, не хоче приходу України. І наскільки переважає думка, що це можливо лише шляхом війни, а наскільки переговорами і якимось мирним врегулюванням? Відразу скажу, що 100% дипломатію це не вирішиться. Росія не віддасть Крим. На жаль, з нею не може домовлятися, історія це показала. Касаємо військового повернення, тут як така ситуація? Завжди є відсоток людей, яким все одно. Росія, Україна, вони такі нейтральні. Хто буде, той і буде. Цього і назва, я не пам'ятаю, яка. Є проблема, що дуже багата кількість українців виїхала з Криму.
Також якийсь відсоток асимілювався. Асимілювався. Так, тобто прийняв російські ставні, мабуть, також колаборанти. Також Росія завезла дуже багато людей. Тобто людей не так багато, як хотілося б, але хватає. Ще є люди, які чекають Україну, і їх немало. Ось. Насправді, більшість людей, вона шифрується. Вона не каже про це. Тобто я куди виїхав і спілкувався з людьми там, я був здивлений, що ось он там також за Україну. А я це не знав до цього. І ось таких людей вистачає. Ми трошки говорили про кримськотатарську спільноту, а чому я зараз про це згадую? Тому що є така думка, і я її поділяю, після того, як буде звільнено Крим, там має бути кримсько-татарська національна територіальна автономія. Ви про це чули? Якщо чули, то яка реакція на це у тих, хто зараз в Криму, не кримських татар? Це для них чинник стримування? Ні, це питання в Криму взагалі не Взагалі не обговорюється. Так, не обговорюється, але моя думка, що, звісно, Крим – це історична земля кримських татар. Але віддавати і приєднувати її тільки до кримських татар – це якийсь, не егоїзм, а не зовсім правильно. Тобто я вважаю, що це спільна земля, на якої жили і українці, і татари, і інші народи, і треба жити в гармонії, а не тільки для татар. І от навіть був випадок, коли ми там для одної організації «Шлях додому», ось яка займається поверненням людей з Криму і з території, рисували мапу. І дизайнер для 4 новоокупованих територій поставив їх прапори, а для Криму кримсько-татарський флаг. Мені це не сподобалось, тому що там тільки кримські татари. І коли люди кажуть, що Крим – це земля кримських татар, їх треба повертати, вони якось забувають про українців, які там також є. І це не потрібно. Будучи причетним до кримсько-татарської спільноти, я маю вас запевнити, що більшість кримських татар усвідомлюють, що коли буде кримсько-татарська національна територіальна автономія, там повинні бути збережені права і захищені права інших людей так само. А що вам у російській школі розповідали про депортацію 1940? Нічого. Взагалі нічого? Взагалі. От її не було? Я більш скажу, там така інтересна ситуація, про історію Криму і України нічого не кажуть. От тільки про Росію, тільки про Російську імперію, і такий наратив, що от є Росія, а от усі... А усі країни, як сусіди, так же. Сусіди, вони тільки республіки, областя Росії. Тобто, я скажу це по-русски, они абсолютно не признают и не уважают идентичность соседних народов, и условно для них Беларусь, Украина, Прибалтика, Казахстан – это не отдельные народы, не страны, не общество, это так, регион России. И это максимально какая-то, не то что неуважительная даже, это ближе к какому-то даже терроризму, колониализму, что-то к такому, империализму. Это ненормально. Я готовий з вами розмовляти, Артеме, ще довго, але нам потрібно звільняти студію, тому два останні запитання. Ви згадали про свої канали в соціальних мережах, а як знайти? Все просто Крицеук, Крайцеук, в інстаграмі Трец за місто Ай ідничка, на ютубі, телеграм, Трец, інстаграм. Пишу пости про різницю життя, про проблеми, про інтеграцію. І не знаю, чи очікуване, чи несподіване запитання буде. Ви розповідали про мультики. А мультики на ваших каналах є? На моїх соцмережах? Та, от на своїх. Робите мультики? Ні, мультики не роблю. Але роблю відео на YouTube. Артем, 18-річний хлопець, який минулої осені вирвався із окупованого Криму, щоб бути на вільній українській території, щоб у свій спосіб
захищати і зміцнювати цю волю. Людина, яка має власні уподобання, людина, яка має власні порівняння, і ви можете зайти на його канали у соціальних мережах. Це Instagram, YouTube, Thread і ще щось. Телеграм. І Telegram. Хоча зараз Telegram дехто засуджує, а я так думаю, коли там є нормальний вміст, то можна, нормальний і цікавий. Я сподіваюся, що і вам було цікаво і корисно послухати і подивитися цю розмову. Я починав із «Селям алейкум», мир вам. Я не закінчую цим. Ми продовжимо тим, що мир обов'язково буде.